Препарати проти ревматизму, малярії та ВІЛ-СНІДу лікують коронавірус. У цьому впевнені вінницькі інфекціоністи. Вони єдині в Україні розробили протокол лікування COVID-19. Кажуть, дослідження проводили на основі праці колег з Італії, Іспанії, Америки, Китаю та Кореї. Тож радять іншим областям наслідувати їхній приклад. Медики запевняють, таке лікування ефективне на початковій і середній стадіях захворювання. Двоє пацієнтів із коронавірусом уже приймають ці препарати. Їхній стан задовільний. Загалом у Вінниці підтвердили 49 випадків коронавірусу. Один пацієнт одужав, але 2 тижні буде на самоізоляції вдома. Комбинации препаратов, которые использовались раньше для лечения малярии при различных ревматических заболеваниях. У пациентов со средней степенью тяжести также и использовать препараты, которые используются для лечения ВИЧ-инфекции, потому что в геноме вируса есть частички генома вируса иммунодефицита человека.